Шановні одесити та жителі Одеської області, сьогодні, 24 лютого, на території України введено воєнний стан. Правовий режим воєнного стану потрібен для того, щоб держава могла повноцінно захищатись. Керівництво області і міста, регіональне управління всіх правоохоронних органів, військове командування на місцях виконують свої завдання. Головне завдання органів влади – забезпечити роботу об'єктів критичної інфраструктури, наявність продовольства, стале енерго- та водозабезпечення регіону. Доповідаю, що на сьогоднішній день залізничний транспорт на території Одеського регіону працює в штатному режимі. На жаль, найтрагічнішою подією дня для Одещини став військовий повітряний удар на військову частину в селі Липецьке Подільського району. Рятувальниками завершено розбір завалів. Маємо 22 загиблих, 11 чоловіків та 11 жінок. Як повідомляють у Головному управлінні ДСНС України в Одеській області, з-під завалів врятовано 6 осіб, які госпіталізовано до Подільської міської лікарні. Роботи по виявленню загиблих і поранених завершені. За інформацією оперативного командування «Південь», сьогодні, 24 лютого, зафіксовано о 13:40 в селищі Кароліна Бугарська Гривівка падіння по одній ракеті. У цей же час пролунали вибухи під Одесою в районі аеропорту Буялик від падіння двох ракет. В Одесі, в провулку Чапаєвському, в районі Присмашу, зафіксовано два підриви на території виробничого цеху. Також відбулись бомбардування військових частин з боєприпасами. Російська агресія відбулася в межах Одеської області і по острову Зміїний, який з моря обстріляли кораблі військово-морських сил Російської Федерації. Пошкоджено інфраструктуру, маяк, вишку та дизель-генератор. Прикордонники разом із Збройними силами України та іншими силами безпеки і оборони спільно з правоохоронними органами продовжують боронити Одесу і Одеську область. На території області вводиться комендантська година з 23:00 до 6:00 ранку. Дані обмеження починають діяти з 24 лютого по всій території Одеської області. Під комендантською годиною слід розуміти заборону перебування у вказаний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. До видачі спеціальних перепусток та посвідчень тимчасово надано право пересування в комендантський час співробітникам аварійних служб, служб екстреної медичної допомоги, правоохоронних органів, Державної служби надзвичайних ситуацій, військовослужбовцям, посадовим особам органів державної влади та місцевого самоврядування за наявності відповідних службових посвідчень. Крім того, буде здійснюватись перевірка документів у громадян, а в необхідних випадках – проведення особистого огляду, огляду речей, транспортних засобів, багажу і вантажів. Тому під час перебування на вулицях та в інших громадських місцях в дозволений час доби необхідно мати при собі документи, що посвідчують особу. Вказані обмеження вводяться відповідно до указу президента про введення воєнного стану в Україні номер 64 від 24 лютого 2022 року та закону України про правовий режим воєнного стану строком на 30 днів. Прошу жителів області з порозумінням поставитись до вказаних обмежень. Влада робить всі необхідні кроки заради безпеки громадян. Шановні земляки, ще раз звертаюся до вас з проханням обмежити пересування містом і областю. Знаходьтесь вдома і зберігайте спокій. Ситуація складна, але її треба сприймати спокійно. А кожен, хто може допомогти обороні і має бойовий досвід, прошу з'явитись у відповідні центри комплектації Сил територіальної оборони Збройних сил України. Інформую вас також, що щойно підписано указ президента України про утворення військових адміністрацій. На виконання закону України про правовий режим воєнного стану для здійснення керівництва у сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку постановлено утворити військові адміністрації у всіх областях України, в тому числі в Одеській області. Утворити на базі існуючих також районних державних адміністрацій, відповідні районні військові адміністрації. Уважаемые присутствующие, уважаемые одесситы,
Все коммунальные службы работают в режиме повышенной готовности. Энергопоставляющие компании ДТЭК и Одесгаз, а также Инфоксудоканал работают в штатном режиме. В координации с силовыми структурами муниципальные подразделения обеспечивают поставленные задачи по сохранению правопорядка в Одессе. Все коммунальные сооружения гражданской защиты по первому сигналу примут население. Все медучреждения работают в штатном режиме, однако приостановлена плановая госпитализация. Экстренная и ургентная госпитализация продолжается. Мы продолжаем пополнять резерв донорской крови. В 11-й городской больнице работает станция переливания крови. Я в очередной раз обращаюсь к одесситам. Несмотря на то, что привычный жизненный уклад нарушен, просьба проявлять выдержку, не поддаваться панике и помогать тем, кто нуждается в помощи. Шановні мешканці Одещини, в першу чергу хочу подякувати за сьогоднішній день, за те, що є порозуміння і спокій, і недопущення дестабілізації на території нашої області. 80% національної поліції в Одеській області працювали в день, проводили відповідно роз'яснену роботу. По факту зухвалих обстрілів нами внесено відомості до єдиного реєстру за статтею 110 – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Що стосується дотримання правового режиму як комендантська година, дійсно, з метою забезпечення публічної безпеки та порядку, недопущення і зменшення кількості жертв з 23-ї години, Національна поліція України спільно з Національною гвардією України, спільно з членами громадських формувань будуть патрулювати міста в населених пунктах для того, щоб виявляти осіб, які можуть бути причетними до вчинення певних диверсійних актів, терористичних актів. Тому звертаюся в черговий раз і прошу обов'язково дотриматися правил комендантської години з 23 до 5 години. Якщо сталося так, що в цей період причинники від вас не залежать, перебуваєте на вулиці, обов'язково мають бути документи. Національна поліція України, поліція Одещини в спромозі забезпечити правовий режим, комендантська година та спокій на території нашого регіону. Шановні мешканці Одещини, наразі в Одеській області вводиться комендантська година. Це вимушений крок у умовах воєнного часу, покликаний покращити безпеку в містах. План Російської Федерації на швидке захоплення провалився, тому і дуже важливо влаштувати провокації в містах. Маємо це розуміти і не допустити. Просимо в разі побачення підозрілих осіб, які намагаються влаштувати якісь провокації, заворушення, негайно звертатися до Управління Служби безпеки України в Одеській області. Телефон чергово 0048. 725-33-23 або на Національній поліції в Одеській області. Зберігаємо спокій та підтримуємо наших військових. Шановні жителі Одеської області, структурні підрозділи головного управління переведені на посилений двозмінний режим несення служби. Виконуються заходи в органі управління по приведенню сил і засобів в підвищену оперативну готовність. Забезпечене цілодобове реагування на всі виклики сьогодення. Хочу звернутися до мешканців по питанням дотримання правил пожежної безпеки, особливо в екосистемах, тому що багато сил і засобів відволікається на ці питання та дотримання правил паркування особистого транспорту. Сили і засоби готові до виконання дій за призначенням. Шановні одесити, мешканці Одеської області, підрозділи бригади територіальної оборони продовжують виконувати завдання згідно із планом. Проводиться набір особового складу до цих підрозділів. Президентом України затверджений
запропонований міністром оборони, спрощений режим прийому до підрозділів територіальної оборони. Пояснюю, для того, щоб потрапити до лав територіальної оборони, які бажають захистити свою батьківщину, їм достатньо прибути у свій територіальний центр, узнати адресу, де знаходиться підрозділ у районі чи в місті Одеса, прибути до цього підрозділу з документами, паспортом, військовим квитком і стати до лав територіальної оборони в подальшому з виконанням завдань за призначенням.